Друзі, привіт! А це обов'язково потрібно зробити з вашим часником, якщо ви не хочете втратити врожай. Тому що, як бачите, зараз на дворі йде сніг, але ще тепло, а на ніч передають морози, причому великі, до -5. А зелена надземна маса часнику може короткочасно витримати морози приблизно до -3. Але це ті морози, котрі будуть лише під ранок. А сьогодні ж мороз передають вже з вечора. Тому обов'язково подивіться по прогнозу погоди, що сьогодні буде у вас. І якщо ми зараз не вкриємо часник, то він дуже сильно постраждає, підмерзне, може і зовсім загинути вся надземна зелена маса. Повністю часник не загине, але він вже витратив дуже багато своїх поживних речовин на те, щоб прорости. І тому, якщо він зараз замерзне, то після морозів буде прокидатися новий паросток, котрому поживних речовин з часничини буде дуже мало. І він не виросте дуже великим, а також не буде зберігатися взимку. Це вийде так, що ви будете вирощувати не озимий часник, тому що він вимерзне, а яровий, тому що прокинеться новий паросток і вже буде рости з початку весни. Що зараз потрібно робити? Сніг можна не прибирати, щоб не пошкодити зелену надземну масу. Головне зараз часник накрити. Чим це можна зробити? По-перше, саме швидкий та простий варіант – поставити зверху парничок із агротканини. Він захистить зелену надземну масу від морозів. Якщо парничків немає і ніде їх зараз купити, то використовуєте звичайну мульчу, солому, опилки і закриваєте повністю усю зелену масу. Можна просто засипати рядками. Тоді часник не підмерзне і врожай у цьому році буде великий, а також і часник буде дуже довго зберігатися. Тому, друзі, швиденько, поки є час, вкрити свій часник, поки не прийшли морози, і все у вас буде добре. Я ж вам бажаю гарного дня і зустрінемось у наступних відео.